На годиннику 11, на термометрі плюс 30. Попри таблички з забороною купатися, на черкаському пляжі Соснівський 1 є відпочивальники. У воді граються діти пані Наталії. Каже, про брудну воду знає та ходить саме сюди через зручне розташування пляжу. Подобається тут парк, хороший. Ну так, як жарко, то ходимо. Ходить сюди відпочити та почитати книгу, розповідає черкащанка Наталія Єрмакова. Через забруднене Дніпро не купається. Я в воду не ходжу, бо як зелена, мені не хочеться туди лізти, чесно. І зараз теж не хочеться. Не купається і Марія Коваленко. Разом з подругою дівчина прийшла позасмагати. Тому що гарна погода, пляж облаштований, є туалет, лежаки, все доступно. І душ. Про небезпеку у воді Марія поінформована, але додає, кожен сам має вирішувати, ризикувати здоров'ям чи ні. Я вважаю, що кожен вирішує сам для себе, лізти в воду чи ні. Є попередження, а ви вирішуєте самі. Воду на підвищений вміст мікробів у водоймах Черкащини поблизу масових місць відпочинку перевіряють двічі на місяць, розповідає головний санітарний лікар області Володимир Папач. Загалом таких місць 35. Причину підвищення вмісту кишкової палички в трьох з них пояснює забрудненням річок стоками зливної каналізації. Це свідчить про те, що очевидно іде забруднення стічними водами. Все-таки прийшли і дощі. І, очевидно, стоки у нас по Черкасам порядка 12 стоків зливової каналізації виходить у річку Дніпро. Така ситуація несе потенційні ризики у випадку, якщо люди, купаючись, можуть заковтувати таку воду. І це несе певні ризики можливого виникнення і розвитку гострих кишкових інфекцій. Та результати лабораторних аналізів про підвищений вміст мікробів у воді мають рекомендаційний характер, пояснює лікар. Відтак заборонити купатися неможливо, говорить начальник відділення пляжів комунального підприємства «Благоустрій» Володимир Сухомудренко. Ми не маємо права забороняти людям відвідувати пляжі, і вони далі мають право поступити на власний розсуд. Якщо вони бажають ризикнути своїм життям та здоров'ям, то це суто їхня справа. Ми всі, комунальні служби, маємо забезпечувати належний відпочинок людям в будь-який час, в будь-яку пору року, в принципі. Оскільки пляжі, вони то називаються пляжами, але по суті вони являються вже такими прогалянковими зонами, якими люди користуються повний рік, незважаючи, в принципі, навіть на погоду. Тому на пляжах, де у воду заходити не радять, чергують рятувальники. Так, у Дніпрі, поблизу пляжу Соснівський-1, цьогоріч купатися не рекомендують вже вдруге, розповідає рятувальник Сергій Рижов. Та охочих зануритись, каже, менше не стає. За це літо це вже, мабуть, другий або третій раз, але все одно, коли його зачиняють, купатись заборонено, все одно люди купаються, йдуть на пляж, то слідкуємо, пильнуємо за людьми. Тому що купаються. Літо завершується менше, ніж за тиждень, але купальний сезон триває. Тому проби води братимуть до середини жовтня, говорить Володимир Папач. І рекомендує обирати безпечні місця відпочинку, аби не наражати себе на небезпеку. Вікторія Будовіцька, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.